Друзі, всім привіт! Ми у вольєрі. Нячу вольєр 3х3. 3х3 метри. Цього вистачає. Поки що двом. Та їм, в принципі, взагалі буде вистачати цього місця. Там в'єтнамка. У вольєрі. Таке господарство тут. Таке розвив міні-господарство. Поки що місця вистачає, можливо буду щось з тої сторони робити. Можливо нічого не буду робити, буду бачити вже по обстановці, як і по потребності, як то кажуть. Чи того треба. Що, друзі, я вам хочу сказати. В принципі, цілком вистачає, якщо обшиваєте цими ошвалами вольєр, давши підпорні стійки тут. І досить все так от нормально вийшло. Вже обов'язково буду робити вольєр там в себе на ділянці. Ближайшим часом планую, так що вже стежте за каналом. Буду все висвітлювати, показувати. Більше всього, так кажуть, буду доводити. По цих поросятах що? Так і є самець, самка, як і були. Ті ж самі. Від різних виводків вони. Нагадую, жолудь Кнурик. Оцей справа, зліва Шишка Льоха. Стараюсь біля них бути. Тому що, щоб вони привикали до мене. Мене не боялися. І агресивно до мене така от не відносилася. Тому що це є кабан. Це є хижак. Як то кажуть, все рівно він щось у нього може бути собі на своїй хвилі. Так що я стараюсь бути біля них, коли годую їх. Так, трішки посидіти пару хвилин. І воно цілком вистачає. Буду їх опускати. Буду випускати їх на свіже повітря, як така от на вигул. Тільки вже перевезу ошвали, обшую я. Ще дану ділянку повністю там по сітці цими, щоб вони десь не пробили дирку головою, не підрили, щоб не пішли. Як то кажуть, випускати буду тільки під своїм контролем, щоб я також знаходився, був присутній, коли вони будуть гуляти. І тільки такий в них буде вигул. Ростуть. Потихеньку ростуть. Ясно, що кабан росте довго. Надіюся, що до осені щось з них буде. Хоча ви мали мати вже хоча б по кілограм 80 мали б мати вже до осені. А вже може б вдасться на другий рік. Весною вже буде припліт нашої шишки. Ну вже це, про це подивимося. Буду бачити, не знаю, того Кнурика зарізав у в'єтнамця. От Льоха Кітна. Льоха Кітна, видно, що вже досить такі терміни, кажуть, підходить. Значить, трошки по термінах я не добре підрахував, тому що ще поросят немає, мали би якось вже зараз народжувати. Але ще немає нічого. Значить, плюс-мінус тиждень десь я щось помиляюся у цьому. А так то поки що все йде по плану. Треба буде їм зробити жолобець вже, підготуватися до молоді. Почищу під неї, трошки є брудно. Трошки під неї підчищу. І все, і будемо чекати. Будемо чекати молодь. Треба до соломи трохи підкидати. Всередину. Отака в'єтнамочка. Не знаю, говорить хлопці, рідко спілкуюся, бо ясно, що свого кнуря вже немає, суто цей дикий залишився, то буду пробувати парувати вже наступний раз в'єтнамку своїм кабанчиком диким. Можливо, спарує. Надіюсь. Так що будемо бачити. Якщо спарує, то буде вже помість така краща ще. Воно ще краще, коли вже йде мангал, коли йде в'єтнамець з таким, воно краще вже свині. Вони більше ростуть, менше сильні. Досить такі свині виходять непогані. По
в утриманні кабанів нічого такого, то кажуть, немає важкого, єдине, що риють. Добре мати, щоб не були в накритті комусь, щоб було накриття обов'язково, тому що якщо дивитися, що падають зараз дощі, я хоч підкидаю соломи під ними, ну під ними так досить волого, я би сказав, то уявіть собі, що було б, якщо б не було б на вигулі, там взагалі було б жахіття просто, чесно. Було б жахіття, вони б все столочили, зрізували, що не було б нічого. Так що обов'язково, можливо, буду їх розділю їх, тому що також разом тримати на вихід, тому що кабан росте, і він має бути окремо від льохи. Все, стежте, дивіться, вже як буде опорос від намочок, обов'язково дамо вам знати, вже покажемо, що наша Пепсі, Кока-Кола нам народять, будемо бачити. Так що в цьому майбутньому, все в Божих руках. Будемо бачити. Всім дякую, на побачення.